З 1 червня у Луцьку відновлюють роботу шість чергових дитячих садочків. Про це повідомив мер Ігор Поліщук у Фейсбуці. Для того щоб дізнатися, який саме садочок є черговим для вашої дитини, зателефонуйте у свій дитячий садочок, де вас детально проконсультують. Дитячі садочки обрані спеціально створеною комісією, є найбільш безпечними з точки зору наявності приміщень, які можна використовувати як укриття. Йдеться у дописі. Дитячі садочки працюватимуть із певними обмеженнями, пов'язаними із питаннями безпеки. У кожній групі буде до 12 дітей. Один вихователь буде закріплений максимум за трьома дітьми для оперативного реагування в разі позаштатної ситуації. Дитячі садочки працюватимуть в будні дні із 7.30 до 19.30.